У червні 2020-го жителями Чернігівської області сплачено за житлово-комунальні послуги 237 мільйонів гривень. Проте борги за спожиті комунальні блага значно перевищують суму сплати і становлять понад 855 мільйонів гривень. Скільки ж і кому заборгували сіверяни? Борги населення зі сплати за постачання та розподіл природного газу на кінець червня 2020-го становили майже 398 мільйонів гривень. За тепло і гарячу воду – 222 мільйони, за електроенергію – 95 мільйонів гривень. За управління багатоквартирними будинками сіверяни заборгували майже 67,5 мільйонів, за холодну воду і водовідведення – 54,5 мільйони гривень, за вивезення твердих побутових відходів – 18 мільйонів 200 гривень. Щодо Прилуки, то найбільша частка комунальних боргів містян – це борги за спожите тепло та воду. Станом на 1 серпня абоненти Прилуки тепловодопостачання заборгували підприємству 23 мільйони і майже 940 тисяч гривень. В свою чергу комунальники мають борги за блакитне паливо перед НАК «Нафтогаз Україна». Це 23 мільйони 828 тисяч гривень та 1 мільйон 675 тисяч гривень боргу за розподіл газу перед «Чернігівгазом». Чималеньку суму заборгували прилучани і за управління багатоквартирними будинками, тобто за послуги з обслуговування багатоповерхівок та прибудинкових територій комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд». Наразі сумарний борг містян перед підприємством становить 4 мільйони 886 тисяч гривень.